Туристична сфера, як і всі інші в Україні, постраждала внаслідок війни. Так, Рахів – місто у серці Карпат, який був справжнім магнітом для туристів, цього року переживає не найкращий туристичний сезон. Розповідають, наразі найчастіше екскурсіями у цьому районі цікавляться переважно внутрішньо переміщені особи, що наразі проживають на території громади. В цілому, то ми думали, що ситуація буде гірша. Але була значна кількість внутрішньо переселених людей. Ми організовували благодійні екскурсії, відкриті екскурсії, вільні екскурсії. І також неодноразово люди цікавилися, де ми можемо відпочити, куди з'їздити, щось гарне побачити. Аби зробити свій вклад та допомогти переселенцям адаптуватися у нових умовах та гідно оцінити красу українських Карпат, гіди влаштовували благодійні екскурсії. Приїжджали люди з України, з Києва, з Дніпропетровська, Миколаєва, Одеси, щоб перезагрузитися. Були люди, були випадки, що надавалося 50 на 50 безкоштовна, така не безкоштовна, але наполовину безкоштовна екскурсія, прогулянка, така реабілітація для дітей. Це батьки з дітьми, це вже ініціатива моєї послуги та й мене особисто. А в цілому туризм слабенький в цьому році. Пані Наталія з дітьми приїхала з Нікополя. Жінка вражена красою Закарпаття, тому вирішила пізнати його краще. Розповідає, що стала вимушеною туристкою, проте радіє, що змогла краще дізнатися про цей мальовничий край. В Рахів ми приїхали в серпні місяці, вересні. Ми почали замовляти екскурсії. Ну як, ми їздили на Лису гору, ми їздили на гору Драгобрат. І тут була в нас поїздка на конях. Також нас Михайло вивіз наверх. І там ми як пікнік устроїли. Однією з туристичних родзинок Рахівщини є музей гуцульської різьби Юрія Павловича. Завжди тут була купа відвідувачів, адже пан Юрій дивував туристів з усієї України атрибутами Гуцульщини. Проте зараз поціновувачів його експонатів в рази менше. Якраз тепер не приходять туристи. Десь по один, по два приходять. Ну, раніше як було? Раніше було добре, бо приводили групи сюди. Із Львова, з Харкова, з Києва. Ну, з різних кінців приводили групи. Це рідко. Пан Юрій розповів нам історію, яка неабияк вразила різьбяра. Був в мене момент дуже файний. Десь 4-5 молодих людей було і одна бабка стара. Вона каже, я хочу купити книгу. І вона каже, о, тепер я понесу цю книжку татарам. І каже, розкажу татарам, як треба любити свій народ, як треба любити свій край, як треба любити і шанувати свою культуру. Відвідували і відомі туристичні об'єкти, і разом відкривали нові. Якщо ми говоримо за нові родзинки, можемо сказати гора Шойму, яка знаходиться на південь від Рахова, ближче до Мармаросів. Також популярною дуже стала Роза Вітрів. Полона Роза Вітри, теми демонстраційне полонинське господарство. Популярною стала локація Рахів до центру Європи, де ми відвідували Карпатський біосферний заповідник, водоспад здоров'я, люди бачили рідкісні дерева. Далі ми відвідували скелю кохання в Костелівці, скелю пам'яті, водоспад кохання, це нова така у нас родзинка, форельове господарство у Діловому, найвищий підвісний міст на Тисі і сам центр Європи. Популярними у Рахові завжди були екскурсії на конях. Проте і пан Михайло зі своїм конем Орликом туристів зустрічали мало. Ситуація з туризмом, як і всюди в Україні, в Закарпатті слабенька, тому що війна в державі, бойові дії. І люди, якщо і каталися якісь, то каталися в більшості батьки з дітьми, чи люди, які всередині країни, які втекли від бойових дій і хотіли поміняти для себе та для своїх дітей обстановку. Переважна більшість українців приїжджали, аби відволіктися від проблем сьогодення та перезавантажитись. Адже війна залишила свій слід на кожному з нас. Ситуація покращиться, Україна переможе і туризм буде розвиватися стрімко, тому що всі захотять здихнути, всі захотять себе розгрузити, коники надають позитивну енергетику. Це дуже цікаво, ще корисно, тому що воно і лікувально, профілактичне лікування для спини і для суглобів. Тобто воно знімає нерви, знімає стреси.
Працівники туризму у Рахівській громаді впевнені, що зараз головне – це здобути перемогу. І в наступному році обов'язково вдасться відновити попередній рівень туристичного сезону на Закарпатті.